із сторічних глибоких ям до нового асфальту. На вулицях Гастела та Північна проводять дорожні роботи. На жаль, вдалося прокласти лише невеличку частину дороги, а всю решту роботи переносять на весну. Місцеві радіють, що за довгий час вперше взялися за відновлення. Проте незадоволені тим, що дорогу покинули недороблену, а решту засипали щебеню. Там зробили нову дорогу, тут забрали бруківку, що була, і так залишили. То не знаю. Дорога гарна, але жаль, що її зробили тільки невеликий відрізок дороги. Ну, небагато, там десь приблизно кілометр. І все. І все остальне там, як я бачу, залишилось, як і було. Водії скаржаться, що через велику кількість ям та значну їхню глибину часто доводилося ремонтувати авто. Тепер же клопотів стало менше, хоча б на невеликій відстані можна не переживати за це. Ну, бачите, яка дорога. Нема дороги. Місцеві сподіваються на продовження робіт з приходом весни.